Створений за підтримки програми «Юліт з Європою», розташований у повністю реконструйованій громадою та обладнаній для потреб людей з інвалідністю двоповерховій будівлі колишнього будинку культури. Оснащений сучасними меблями, новітньою IT-технікою, ЦНАП у Вільхівцях запрацював ще 15 листопада минулого року. Та, як і інші установи, центр надання адмінпослуг під час карантину функціонував в обмеженому режимі. Згідно всіх законодавчих норм, які були прийняті Кабінетом міністрів, які були прийняті нашим головою, тому що Михайло Михайлович також переживав за здоров'я громади, за здоров'я своїх працівників. Плюс дуже порадувало те, що люди дійсно були свідомі, все був масочний режим, дистанція, тобто старалися працювати в онлайн-режимі, старалися працювати на телефоні. Якщо було щось невідкладно, звичайно, приймали людей. Наразі ж ЦНАП відновлює свій звичний режим роботи. Послуги тут можуть отримати усі жителі Вільховецької ОТГ і не тільки, якщо це стосується оформлення закордонних паспортів. В першу чергу розпочинаємо це закордонні паспорти, паспорти громадянина України у формі ID-картки, потім у нас є реєстрація місця проживання, реєстрація фізичних осіб, юридичних осіб, підприємців, реєстрація майнових прав речових, потім у нас є земельний відділ, також працює в ЦНАПі, також у нас активно працює ЗАГС, тобто народження, шлюб. І ще послуги соціального захисту населення. Надаємо соціальні послуги, послуги соціального характеру всім жителям нашої громади, в тому числі й одноразові матеріальні допомоги. В нас ведеться, є сім працівників, які обслуговують одиноких непрацездатних громадян, вдома обслуговують. Наразі в нас надано вже офіційно 1400, близько вже плюс-мінус, послуг надано громадянам. Варто додати, зовсім скоро у Вільховецькому ЦНАПі можна буде скористатись комплексною послугою «Е-малятко». Тобто особа з одним паспортом із медичною довідкою про народження дитини отримує 10 послуг одного комплексі, в тому числі свідоцтво про народження дитинки, тобто реєструється дитинка, її народження як громадянин України, в тому числі і присвоєння ідентифікаційного коду, допомога при народженні дитинки. Тож у одній компактній сучасній будівлі можна отримати широкий спектр найнеобхідніших адміністративних послуг. Це зручно, швидко, якісно. Це Європа. І вона у Вільховецькій ОТГ.